Валентина разом зі своєю сусідкою приїхали до точки видачі питної води, щоб набрати її на кілька днів. У зв'язку з відключенням світла проблема стала гостріше, тому що точки видачі води питьової, вони в це час не працюють, тому стараємося десь по графіку, де знаємо, що відключення немає, їздимо. Валентина говорить, через відключення електроенергії не всі встигають набрати воду додому. Як правило, люди зарані запасаються, тому що відключення світла, ну, звісно, сказалось на всьому. Графік вдома, режим, я пенсіонерка, вдома не працююча. Вот, поэтому у меня как-то проще, мне проще. А люди, которые на работе заняты, то, конечно, сложно. Приходят с работы, свет отключают. И воды уже, конечно, не набрать. Артем мешкає у багатоповерховому будинку. Каже, без світла ліфти не працюють. На верхні поверхи діставатися важко. У нас живуть в подъезде инвалиды на 9 этаже. При отключении света у нас как раз вот проблема, человек на коляске двигается, и ему очень тяжело бывает вот по этим графикам, когда выключают, он ожидает включения, и получается ему тяжело попасть домой. Соседи некоторые предлагают помощь, но они все равно отказываются, ждут, когда лифт. Євген та Катерина чекають на електротранспорт. Кажуть, коли немає світла, доводиться користуватися автобусами чи маршрутками. Ми приспосабливаємося, як і всі нормальні люди. Все, і розуміємо, що війна, розумієте? Це біда всіх українців, я так вважаю. Розумієте? Дай Бог, що ми переживемо це. И все будет наладиться. Мы не выезжали, мы все время здесь, поэтому все было всяко. Да. Директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Сметана розповів, зараз ведуться перемовини про підключення підстанції електротранспорту під одну чергу графіків відключення. Ми розуміємо, що система, енергетична система України – це єдиний, ну, якщо можна сказати, організм, який відчуває на собі там обстріли в різних куточках країни, тому так само є відключення і в Миколаєві. У нас знаходяться підстанції в різних районах міста, їхнє відключення відбувається відповідно до черг. Ми зараз ведемо діалог з Миколаївобленерго для того, щоб всі наші підстанції внести в одну чергу. Поки що це не вдається, але якби діалог продовжується. Продавчиня зоомагазину Вікторія говорить, працювати стало важко. Випав такий графік в першу декаду місяця, що ми працювали 3 години зі світлом. І весь останній час ми працювали без світла. За цілий день гудить генератор. Дуже вплинуло на денні продажі, на каси, на виручку, тому що люди не завжди розуміють, чи є світло, чи нема, чи можна розрахуватись терміналом, чи не можна. Навіть якщо гуде генератор коло магазина, люди не завжди це розуміють, що робить все. Власниця фітнес-клубу Ельвіра говорить, вмикають генератор, тому працюють без перебоїв. Під час відключення світла у нас є генератор, тому що без світла працювати неможливо. Ну, ми вийшли з цієї ситуації, ми купили собі генератор, який у нас заживлює. У нас тільки може працювати світло, роздягальні, кофемашина, ну а так все. Так як він нас не витягує на дорожки бігові. Працювати можна в залі, тобто займатися на всіх тренажерах, які не співпрацюють з світлом. За коментарем щодо ситуації з лімітами в області та чи будуть зміни у графіках відключень, ми звернулися до акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Але в коментарі нам відмовили, аргументуючи це тим, що можливості коментувати в керівництва немає. Богдана Будулуце, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.